Друзі, ми раді знати вас всіх зі святої залі з нагоди державного свята Дня місцевого самоврядування в області. До слова запрошується Петрівський селищний голова Світлана Дилик та секретар Петрівської селищної ради Володимир Руденко. Шановні мої депутати, члени виконавчого комітету, дорогі мої старости, шановний Петро Володимирович, Валерій Вікторович, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня місцевого самоврядування. Це свято кожного із нас. Це свято кожного села і селища нашої громади. Це свято кожного мешканця. Це свято всіх, хто вболіває за розквіт нашої громади. Ми з вами вперше зібралися в такому статусі, бо ми вперше прожили цей рік, коли ми об'єдналися. Я перший голова об'єднаної територіальної громади. Ви перші депутати об'єднаної громади. Перші старости об'єднаної територіальної громади. Ми з вами перші. Ми робимо перші кроки, які вони були за цей рік, дуже складні в умовах цього об'єднання. Дуже складні, особливо морально. Ми з вами вчилися працювати разом, думати разом, мріяти разом. Ми з вами вперше втілили перші проекти, почали втілювати. Ми почали з вами вперше працювати, мріяти разом. І я думаю, що все буде добре. Я дуже вам дякую за цей рік роботи. Я дякую вам за вашу виваженість, толерантність, обміркованість і за вашу мудрість. Я дуже вам за це вдячна. Я дуже вдячна нашим сільгоспвиробникам. Ви всі відчуваєте їхню підтримку. Я вам дуже дякую всім. Я дуже дякую нашому генеральному, я вже кажу, нашому генеральному, він наш. Генеральному директору Володимировичу Шевченку, компанії «Метінвест», за те, що всі ці роки я з ними співпрацювала, вони співпрацювали з районною владою. Тобто вносили якусь фінансову підтримку, не якусь, а дуже дієву, на кожній території. І от сьогодні ми були в лікарні, де на 450 тисяч за кошти компанії «Метінвест» зроблена киснева система. Наскільки вона дієва? Вона сьогодні, ця киснева система, допомагає нам рятувати людей. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо. Сьогодні ми були на території 2-3 дому. Я відзвітувала Дмитру Володимировичу про те, яку ми красиву територію зробили. Далі будемо продовжувати перший будинок, завершив мікрорайон Сонячний, Артемівський і так далі, і підемо далі, і по всіх територіях нашої великої громади. Я вірю в цю співпрацю, я завжди відчувала вашу підтримку. Ви завжди були поруч, я вам дякую. Я дякую товариству «Розвиток Побужжя» за те, що вони приєдналися до нашої громади і підставили нам плече в розвитку також нашої громади. Я вам всім дуже дякую. Рік був непростий. Ми вчилися жити з одним бюджетом. Чесно його і справедливо розподіляти на території, ну, ми тільки почали. Розвиток ще саме основне попереду. Я вам дякую, я вітаю вас із святом. Я всім зичу здоров'я, міцного. Я вас люблю. Шановні колеги, давайте привітаємо з Днем місцевого самоврядування, по-перше, нашого Петрівського селищного голову Світлана Дилика. Привітаємо нас всіх. Шановні депутати, шановні мої колеги, члени виконавчого комітету, ми з вами приймали дуже важливі рішення.
Ми їх приймали правильно, виважено, конструктивно. І це, мабуть, нас, наших депутатів, і відлічає від інших депутатів інших рад. Ми сьогодні поздравляємо працівників структурних підрозділів селищної ради, керівників комунальних підприємств і працівників комунальних підприємств, які працюють на благо нашої громади. Ми сьогодні вітаємо і педагогів, які разом з нами виховують дітей. Це вихователі, вчителі. Ми сьогодні вітаємо медиків наших. У нас є один фронт, який на сході. У нас є наш фронт медичний, який в ФАПах, в поліклініках, в лікарні, на операційному столі. Це той фронт, на якому стоять наші медики і рятують щохвилини життя наших людей. Ми вітаємо всіх, хто працює на великих наших кар'єрах. Безперервна праця, безперервна. Ми вітаємо наших сільхозвиробників, які, незважаючи ні на що, весною кидають зерно, щоб на столі був хліб. Ми вітаємо всіх тих, хто на нашій території громади працює. Це люди, які працюють в Міністерствах охорони внутрішніх справ, юстиції, надзвичайних ситуацій, Міністерства оборони України, в пенсійних фондах, в центрах. Всіх вітаю свято. До слова запрошується генеральний директор приватного акціонерного товариства «Центральний гірничо збагачувальний комбінат» Дмитро Шевчик. Поздравляю от себя лично, от всего нашего трудового коллектива, всю команду Петрова и всех вас, дорогие друзья, с профессиональным праздником. И хочу выразить вам слова благодарности за ваш труд, я бы даже сказал, за ваше служение, потому что вы трудитесь ради людей. Я хочу заверить вас в том, что наш комбинат, трудовой коллектив, компания и впредь будут сотрудничать вместе с громадой, с руководством во благо людей. И хочу поблагодарить за предоставленную нам возможность быть причастными к таким позитивным изменениям, которые налицо явно происходят в районе, в Петрово и не только. И, дорогие друзья, знаете, как говорят старая мудрость, что нет для людей лучше, чем веселиться, трудиться и видеть добрый плод дел рук своих. Я искренне вам этого желаю. Вот такие плоды трудов ваших, чтобы вы сердцем своим ощущали. Дай Бог, видно, налицо, изменения есть. Очень хотелось бы, чтобы за весь этот труд тяжелый для людей, трудиться это не просто служить людям. Вы в сердце своем получали эти весточки, телеграммы, милости Божьей, что все не зря, утешение, знаете, чтобы засыпаться легко и просыпаться так же, чтобы вы видели улыбки людей на улицах, чтобы удалось, а я уверен, вы именно на этом пути, во всей большой теперь уже громаде объединенной, создать общую тенденцию к тому, чтобы люди жили в созидательной, в позитивной повестке, изменений к лучшему. В нашей жизни сегодня этого очень не хватает. Хотелось бы верить в том, что именно такие времена уже настают. Я искренне желаю вам успехов, терпения, всего для этого необходимого. И материального, и нематериального, что, наверное, даже более ценно. Потому что что-то вместе сделать большим коллективом можно только тогда, когда есть между людьми согласие, взаимное уважение и вопросы, которые приходится решать непростые, есть желание принимать решения и докапываться до справедливости. Искренне вам желаю, дорогие друзья, успехов
на вашем служении людям. Ну, а наш коллектив всегда будет рядом и будем сотрудничать дальше. Уверен, что мы все вместе сделаем еще много доброго и хорошего. Желаю вам всяких. Слово для привітання надається депутату Подрівської селищної ради Олександру Поворознюку. Доброго дня, шановні. Ви знаєте, я, мабуть, так ніколи ще не хвилювався, дивлячись на Світлану Олександровну, в неї руки трясуться, на Володимировича ноги трясуться. Думаю, господи, та що ж ви тут, на розстріл вже їх вивели. За те, що ви зробили, Світлана Олександровна, треба гордитися, і вам дуже всі ноги дожитися в когось, ті, хто хотіли, не давали вам, скажімо так, рядом не стояли і не допомагали. І те, що ви зробили, воно видно. І я хочу подякувати всім, всій нашій команді, ті, хто підтримували Світлану Олександровну і підтримують. Тому сьогоднішній день, знаєте, ну ми депутати, це на громадських засадах працюємо, але те, що робите ви і свої команди, Світлана Олександровна, заслуговує не тільки на, знаєте, таку щиру повагу, воно заслуговує на таку повагу, що от я все время говорив, ви зробили дуже мало на сьогоднішній день, але ви зробили найбільше, чим всі разом взяті до вас. Хто б там що не говорив, яку б там політичну позицію не займали там працівники кар'єра, я вам скажу одне, шановні мої, все, що нам на сьогоднішній день допомагає кар'єр, це і в особистості Дмитра Володимировича Шевченка, повірте, це дуже дорого стоїть. Те, що допомагають, напевно, сільгоспвиробники, не так видно, як допомагає кар'єр. І я вас всіх запевняю, що на сьогоднішній день все те, що треба допомогти кар'єру з нашої сторони, ми це робили і будемо робити. Від імені сільгоспвиробників району хочу вас поздоровити і всім знаменним святом. І хочу сказати вам, Світлана Олександровна, одне. Сільгоспвиробники Петрівського району були, є і будуть завжди разом з вами. І як би в житті не склалася життєва позиція, я вам казав і кажу, я завжди з вами, я завжди рядом, і якщо щось треба особисто від мене допомога, розраховуйте на неї. І якщо треба і сільгоспвиробників, ми завжди з вами. Зі святом вас! Слово для привітання надається заступнику голови Олександрійської районної державної адміністрації Валерію Больботу. Шановні працівники місцевого самоврядування, депутати, активісти, від імені Олександрійської районної державної адміністрації, вже нового району, хочу вас поздоровити з цим святом. Адже, знаєте, як приємно, коли ти знаходишся на нараді, на онлайн, і знаєш, що твій район завжди перший. А чому? Тому що ви, це ваша праця, це ваша сумісна праця, і ви це робите. Тому велике вам дякую за це. І від себе, і від адміністрації. Від себе обіцяю, буду старатися, буду робити те тільки, щоб було для нашої громади якнайкраще. Ще хочу побажати вам здоров'я, благополуччя. Обов'язково, щоб вас вдома розуміли, щоб коли ви затримуєтесь на роботі, коли ви доробляєте якусь важливу справу, а вас вдома не хочуть поняти, то нехай більше буде розуміння вдома. Щастя вам, щирості, здоров'я. Зі святом! Я вам журавля, де на всіх
На что ж мы тратим жизнь, ведь надо на мечту, куда-то все спешим. Чего-то добываем, чего-то ищем все, но более теряем, все копим, золото, тряпье и серебро. На что ж мы тратим жизнь, ведь надо на добро. Боимся нежности, боимся верить в сказки, боимся нежности и радости и ласки, боимся полюбить, чтоб после не тужить. А на что ж мы тратим жизнь? Ведь надо просто жить. Я хочу побажати в цей день усім людям причетним до цього заходу, до цього свята. А всі професії, які називав тут Володимир Васильович, це те, що є органами місцевого самоврядування. Кожна людина причетна до учитель, до дітей, лікар, до хворих, органи місцевого рятування старости до громади. Я хочу, щоб за цей рік ми попрацювали в об'єднаній громаді, працювали всі громади України так, щоб ми розвивалися, раділи кожному посадженому дереву, кожні посаджені квітки, кожні вичищені алеї. Я хочу, щоб ми це робили, і ми це робимо, завдячуючи великій сильній команді. А я ще дуже-дуже хочу, щоб працювали багато років, і щоб наш район був найкращий в Україні. Я хочу привітати ще раз вас зі святом. І знаєте, такими словами, як кажуть в народі, сказати вам так. Бідний просить у Бога хліба, багатий, щоб зберегти багатство. А мудрий, розумний просить здоров'я. Я всім вам бажаю міцного здоров'я. Thank you.
запрошується член виконавчого комітету Петрівської селищної ради Лариса Сидник. Шановні Світлана Олександрівна, запрошені гості, депутати, від імені виконавчого комітету і за їх дорученням хочу подякувати всім тим, хто невтомною своєю працею покращує добробут наших мешканців, хто працює над виконанням доручень, сподівань людей, які поклали їх на нас, вибираючи до місцевого самоврядування. Хочу вам, Світлана Олександрівна, особливі слова вдячності сказати, тому що ви зуміли зібрати біля себе команду людей небайдужих, працьовитих, професіоналів, впевнених в своїй роботі, які повсякчас, не шкодуючи навіть свого особистого часу, працюють для блага, для розбудови нашої громади, для особисто кожного мешканця. І це важливо – побачити, почути серед загалу кожну особистість, кожного мешканця їх проблеми, їх сподівання, їх надії. Тож, цей день професійного свята, я бажаю усім вам і нам міцного здоров'я, здійснення усіх наших мрій і сподівань, злетів, до нових звершень. Тому що я знаю, що з таким керівником ми зробимо все, що вона запланувала, які мрії свої здійснили, поклала в цю роботу. І сподіваюся, що ми всі станемо поряд, допоможемо, зробимо все, що від нас залежить. Дякую вам.
До слова запрошується депутат Петриської селищної ради Алла Грістова. Шановні гості і володарі цього вулиці, збігає рік, коли ми з вами стали першими депутатами першої на території бувшого Петрівського району територіальної громади. 26 особистостей депутатів. Як сказали вже цілеспрямовані, мудрі, багато хто з нас не вперше, не вдруге по довірі людей прийшли в це приміщення. І от уже 16 важливих для життя громади сесій. Важливих, незвичних, можливо, вперше таких сесій, яких не знала історія Петрівського району. І ці сесії ми разом із працівниками Петрівської селищної ради, із керівниками, Світланою Олександрівною, заступниками змогли підготувати, провести. І що вражало по ті 500, майже до 600 питань, які виносились на сесію, ми з вами опрацьовували. Низький уклін своїй моїй земельній комісії, в першу чергу, земельному відділу і всім тим, хто працював. Пам'ятаєте сесії, але ми були завжди з вами, керували здоровим глуздом. Не відчувалося партій, якихось уподобань політичних. Ми були єдиною силою, яка повинна була зробити важливі, прийняти рішення для життя цієї громади. Тому величезне дякую вам. Дякую Світлані Олександрівні. Чому ми всі прийшли із попередньої, невеликої, але такої важливої громади Петрівської селищної ради? Бачили ми все і повірили їй. Ми так хотіли, щоб відбулася ця громада. Пам'ятаєте, скільки ми робили сил, щоб відстояти оцю єдину громаду? Важко, але є єдиний напрямок, є єдині прагнення, і ви знаєте, є результати. Тому величезне спасибі всім, хто долучився до цього. Захоплююсь і люблю всіх вас за те, що ми разом йдемо в майбутнє, ведемо нашу громаду.
Знайте, плиття знову повій, і чорним повій.
що хочуть знати.